Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас композицію, яка називається «Чавало Свінг». Вперше я почула цю композицію у музикантів із гурту «La Chodrome». Всі музиканти в ньому дуже талановиті і професійні, тому коли я почула їх виконання, я теж захотіла зіграти цей свінг. Якщо ви ще не підписані на мій канал, прошу вас зробити це прямо зараз. Також, якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я із задоволенням вам їх вишлю. А зараз я пропоную вам послухати цей свінг у моєму виконанні. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця композиція і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!